Парад зірок, вернісаж гімназійних особистостей. Напередодні свята останнього дзвоника вся шкільна родина гімназії номер 5 відзначила день навчального закладу. Урочистості стали гідним завершенням навчального року. В закладі освіти, де панують культ знань, дух патріотизму, запал творчості. Результативність і успішність створювали ви, дорогі діти, шановні колеги, щоденною своєю навчальною працею. І те, що наш навчальний заклад стабільно тримає 60% якості знань, це говорить про велику напружену працю кожного з вас. День гімназії ознаменувався нагородженням кращих учнів. Гідно відстоюють честь рідного навчального закладу переможці олімпіад, змагань, конкурсів. В арсеналі нагород школярів – відзнаки на всеукраїнських олімпіадах з української мови та літератури, англійської мови. На обласних олімпіадах з історії, географії, трудового навчання, біології. Пишається гімназія і своїми юними науковцями, переможцями Малої академії наук. Загалом вручено близько 50 грамот та подяк. Не оминули увагою на святі кращих спортсменів, вокалістів, танцюристів, активних учасників шкільного життя. Для десятикласниці Анастасії Дорошенко день гімназії став знаковим. Дівчинка заслужено отримала високе звання «Геній року». У нашій гімназії вперше присвоюється таке знання, як «Геній року». Мені дуже приємно ним бути. І взагалі хочу висловити велику вдячність своїй гімназії, і педагогам, і адміністрації, і директору за підтримку, за ті знання, які вони мені дають, за те, що я маю можливість стояти на сцені і бачити своїх ровесників, у яких теж не одна грамота, не один диплом. Дуже приємно, що в нашій гімназії є така традиція святкувати день нашої школи. І сподіваюся, сьогодні я переконалася, що у мене є багато попередників, вже спокійно, можу йти в 11 клас. Сподіваюся, що ця традиція в нашій гімназії проіснує дуже-дуже довго. Анастасія – всебічно розвинена особистість. Цікавимося, як вдається все компонувати, чи вистачає часу. Дівчинка розвіює міф про те, що в гімназії навчатися складно. Я б сказала навпаки. У нас дуже-дуже чудові вчителі. Завжди можна знайти спільну мову, завжди можна домовитися, що от щось не встиг, щось не пропустив, прийти. Вони допоможуть, все пояснять. А в нас чудова адміністрація, яка спілкується із дітьми. Підтверджують думку старших учнів і молодші школярі. В гімназії цікаво. Вчитися тут – одне задоволення, переконує знімальну групу телеканалу «Прилуки» третьокласниця Сніжана. В школі ми отримуємо не тільки нові якісні знання, але ще ми дуже багато подорожуємо з нашим класом. Ми були вже в різних місцях в районах Прилук. Тому, що гімназія номер 5 – правофланговий навчальний заклад міста, переконані і батьки. У Анатолія Галича син навчався в цій школі, отримав достойну освіту, тепер відомий столичний програміст. Естафету продовжує внучка. Дуже сильний педагогічний колектив, прекрасний директор, яка працює, Наталія Олексіївна, значить, працює багато років, згуртовує колектив. І тому навіть свята такі, от 5-ї гімназії, я інші шкіли, може є свята, але я щось так не пам'ятаю, але 5-ї гімназії завжди вони відзначають це свято. Артем Рожко завдячує педагогічному колективу гімназії номер 5 за вміння відкривати в дітях талант, виховувати особистість. Моя дитина ходить в гімназію номер 5, 7-й клас закінчує, і от 7 років я бачу, що дійсно освіту, яку тут надають, вони, вчителі, розкривають таланти дітей, і їх стає з кожним роком все більше і більше. Я пишаюся тим, що мої діти навчаються в цій гімназії, і, можливо, вони не отримують дипломів там чи ще чогось, але я впевнений, що вони отримують максимум знань. І я спокійний за те, що як вони проводять своїх 10 років. Одинадцятикласниця Вікторія день гімназії в ролі учениці святкує востаннє. Наша школа найкраща в місті, говорить дівчинка без тіні сумніву. Я без сумніву можу сказати, що це найкраща школа в місті. Вона дає знання, вона допомагає в усьому і дає найкращі уроки для подальшого нашого життя. Буде сумувати за рідною альма-матер і одинадцятикласниця Анастасія. Шкільні роки, дитинство не повторяться ніколи.
сумом констатує майбутня випускниця. Школа – це дійсно наш другий дім, адже більше половини свого часу ми проводимо в школі. В школі це не тільки уроки, не тільки вчителі, не тільки це зубріння, це такі незабутні емоції, що на все життя. І ти, ну, ми збираємося, можемо там гуляти і просто згадувати, що було в п'ятому класі, в сьомому. І це такі емоції, вона викликає надзвичайно приємні. Своїми талантами радували велику шкільну родину, гостей свята, юні артисти гімназії. На урочистостях педагогічному та учнівському колективам дяка і шана. Подальших, так сказати, успіхів у навчальній роботі, згуртованості і відзначати обов'язково День гімназії. Це згуртовує, це зближує людей і це дає новий поштовх на навчання і на нові успіхи у своїй роботі. Хотіла побажати залишатися на такому ж рівні і розвиватися далі і далі, і досягати вищих і вищих результатів. Я хочу подякувати всім вам за цю напружену працю. І якби не було такої результативної праці, то, мабуть, не було б і сьогоднішнього нашого свята. Я хочу подякувати батькам за те розуміння, підтримку, яку має гімназія сьогодні від вас. Ми це відчуваємо щоденно тим, що ви і сьогодні є разом з нами на сьогоднішньому святі. Педагоги і учні гімназії номер 5 своїми здобутками доводять, їхній навчальний заклад гідний бути в сотні найкращих в Україні.